Це одне із завдань наших було зверстати продукти для газети чи журналу. Ну, у нас вийшов такий більш журнальний варіант. Ми обирали свободу творчості і тому розповідали про вуличне мистецтво. В газеті ми розповіли про арт-дворики, про графіті і про вуличних музикантів. Верстка для друкованого видання – одне із завдань літньої школи для студентів-журналістів. Крім цього, розповідають, вони готували аудіоподкасти, відеосюжети, створювали інфографіку та працювали із сайтами та соціальними мережами. Усе це на новітній техніці, яку отримали у рамках європейського проекту «Темпус-4», «Кросмедіа» та «Якісна журналістика». Таке обладнання, розповідають в педуніверситеті, допоможе підготувати новітнього журналіста. Ми намагаємося зараз готувати універсального журналіста, журналіста, який не тільки працює креативно, готує текст, а журналіста, який може оперативно цей текст передавати на різні платформи, який може технологічно його обрамити і який може абсолютно вільно працювати із різними технічними забезпеченнями. Проект має три складові – перше – осучаснення академічного навчання журналістики та, відповідно до Болонського процесу, споріднення навчальних планів в Румунії, Україні та Молдові. Друга складова – модернізація техніки, за допомогою якої можна буде створювати продукти для різних мультимедійних платформ. Третя складова є, певно, найамбітніша – це якісна журналістика, її покращення як такої, яка повинна мати владу і могти контролювати ця техніка. Це не є самопотреба, вона повинна служити для цивільного суспільства. Якісна українська журналістика, вважає Ральф Кендельбахер, в період інформаційної війни між Україною та Росією важлива як ніколи. Новітній журналіст повинен вміти працювати одночасно зі звуком, відео та іншими видами інформації. Сам він – міжнародний журналіст, головний редактор німецького видання та медіарадник. Аби передати свій досвід студентам, він проведе майстер-класи.